З протестами, шантажем та екзотичними гостями окупаційна влада дала старт незаконним виборам ватажка росіян Владіміра Путіна в Криму, які триватимуть аж до неділі. У перший день псевдоголосування звітують про явку у понад 30%. Джерела телеканалу АТР у різних містах півострова на умовах анонімності розповіли, як кримчан примушують до співучасті у черговому російському злочині. Урни на подвір'ях багатоповерхівок, поквартирні обходи, погрози звільненням за відмову голосувати, обов'язковий фотозвіт бюлетеня та, звісно, натовпи бюджетників. Организовано все прекрасно, великолепно. Даже можно было и по телефону, но желание такое, что я старой закалки еще Советского Союза, поэтому решил прийти и проголосовать. Сегодня вы сделали важный выбор. Каким вы видите будущее нашей страны? Будущее нашей страны только будет процветать, идти вперед, и мы победим, выгоним этого нациста. Російські пропагандисти з усіх сил намагалися продемонструвати таке собі всенародне волевиявлення, але щойно організовані групи кидали бюлетені в урни, псевдодільниці порожніли. Знайшлися ті, хто наважився висловити протест. Наприклад, невролог Марія з лікарні в Яникапу зіпсувала комплекс обробки бюлетенів, заливши його зеленкою, прихованою в пакеті соку. Жінці погрожують в'язницею. Жителі Вак'яра намагалися заманити на дільниці лотереєю. Мовляв, правильно відповіси на запитання вікторини про перші дні окупації, братимеш участь у розіграші квартири чи машини. Лише окупаційні ватажки та колаборанти наввипередки доводили свою прихильність російському режиму. Дожидаемся. Спасибо. Вы проголосовали. Сьогодні у Криму все добре. Добробут громадян зростає. Ми, відповідно, маємо дякувати за все, що у нас у Криму відбувається. Усі зміни, які є, та зробити відповідний вибір. Вишенькою на торті російського фарсу в окупованому Криму стали так звані іноземні спостерігачі, головні герої сюжетів російської пропаганди. Они отметили, что сейчас Крым является стандартом демократии в мире. Видно, что те, кто голосуют, они очень рады здесь находиться. И избирательные участки выглядят очень привлекательно. Один з таких псевдоспостерігачів – Ібрагім Мохамед Ходг з сонячної Мальдівської республіки в Індійському океані. Фахівці Асоціації реінтеграції Криму з'ясували, що Ходг є керівником відділу скарг Мальдівського червоного півмісяця як національної структури Міжнародної федерації. Утім, напрочуд упевнено він спілкується з російськими пропагандистами, видаючи з себе офіційного представника. Раніше його бачили на заходах на Північному Кіпрі та в комуністичному Китаї. Експерт Асоціації реінтеграції Криму професор Борис Бабін наголошує, що залучення таких фейкових спостерігачів необхідне лише для надання значущості процесу в очах самих росіян. Ну що ви можете від них чекати? Вони встали, зачитали папірця текст, і все, і це завдання їх завершилося. Вони там, знаєте, навіть трохи переляканими виглядають, особливо ті, хто там не такі в руках, для кого це перший раз такого злочинного шоу. Ну, там в очах переляк, знаєте, де я, що я тут роблю, хто ці всі люди? Ну, це виглядає приблизно так. Ще вчора вони були пересічними жителями Ганни, Ірану, Індонезії, Мальдів та Індії. Але у пропагандистських сюжетах постали нібито уповноваженими представниками міжнародних організацій. До зрежисованого росіянами фарсу залучили й громадян Словаччини та Сербії. Ну, для того, чтобы людям в Евросоюзе показали, что все люди живут нормальным животом и выборы нормально проходят. Все как положено, обстановка нормальная, люди приходят, голосують. І воно таке питання виникає до влади Сербії, яка так дуже полюбляє розповідати про свою територіальну цілісність. Вони там нічого не переплутали? Борис Бабін наголошує, що іноземці залучені до фейкових і злочинних виборів на окупованих територіях, зокрема в Криму, заслуговують на увагу українських правоохоронців. Могло би йтися бодай про заочне розслідування.
Хотілося б все ж таки спостерігати, що ці особи після цього своєї злочинної ролі, вони мали б для себе практичні негативні наслідки, так? По місцю, як то кажуть, проживання. І от якраз цим також слід, можливо, опікуватися державі України, ініціюючи відповідні санкційні списки, відповідні провадження. У Міністерстві закордонних справ України закликають світ не визнавати російські вибори, а жителів тимчасово окупованих територій в жодному разі не брати в них участь і не ставати співучасниками цього злочину. Владислав Стожук, Камалія Девлетова, Заман, АТР. Уже 10 днів російський флот не з'являється у Чорному морі. Про це повідомили у військово-морських силах Збройних сил України. Всьому причина – знищення патрульного корабля «Сергій Котов», після ураження якого окупанти побоюються виводити свої кораблі на бойове чергування. Нагадаємо, що на початку березня біля Керченської протоки його вразили 5 безекіпажних човнів «Магура Ві-5» спеціального підрозділу ГРУП-13 Головного управління розвідки. Внаслідок удару Сил оборони по Сергію Котову було поранено щонайменше 27 російських окупантів, ще 7 було знищено. Котов у складі групи кораблів забезпечував прикриття від ймовірного ураження Керченського мосту. Наразі роботи у морі ведуться лише з ремонту бонових загороджень. Співробітника Центру протидії екстремізму Романа Філатова викликали на слухання у справі кримсько-татарського адвоката Еміля Курбєдінова. Окупаційний мировий суд Ахмеджита задовольнив клопотання захисту, який хоче заслухати Філатова на наступному засіданні. Саме він складав незаконний адмінпротокол про зловживання свободою інформації. Буцімто незалежний адвокат Еміль Курбєдінов поширив завідомо неправдиву інформацію про соціально значущу подію. У дописі в Телеграмі йшлося про те, що окупаційна влада мобілізовує в Криму студентів попри відстрочку. Суд удовлетворил данное ходатайство, постановил вызвать и направить соответствующие повестки господину Филатову, сотруднику ЦП, и отложил в связи с этим, объявил перерыв судья до 2 апреля до 11 часов. Ще у середині лютого адвоката Еміля Курбєдінова підстерегли під стінами окупаційного суду в Ахмеджиті 2 сумнозвісних співробітників Центру Е – Роман Філатов і Руслан Шамбазов, причетні до численних переслідувань кримців і навіть катувань. Видання «Грати» повідомляє, що перевірку Курбєдінова окупанти розпочали за анонімним доносом, який отримали 23 січня. Написала його Еміне Білялова, адміністраторка мережі доносчиків кримського колаборанта Олександра Таліпова. Еміль Курбєдінов – адвокат і правозахисник, який захищає кримсько-татарських бранців в окупаційних судах і фіксує порушення прав людини в Криму після російської окупації. У 2017 році його вже затримували за дописи у соцмережах. Окупаційні силовики також переслідують колег Курбєдінова – Едема Сімідляєва, Айдера Азаматова, Лілю Геміджі, Назіма Шейхмамбетова та Рустема Кемілєва.